Урок любові. Сиротмлоство афоризма об милосердності у душу запало виказування Лаврухіна, філософа, викладчика, аналітика. А менавіта милосердність – великий урок любові. Урок любові і милосердності розмістити у рамки стандартного урока. Такий урок – частина душі, чоловіка з гарячим серцем, призначеним дітям, а не просто викладчика – того чи іншого предмета. На щастя, у нашому мітусливому та робким світі такі люди знаходять час, каб поглядіти навокал, убачить у безконцем людським струмені бездольних, обмежованих у своїх махчимостях, докрануться до їх проблеми, до їх бяди і болю. І не тільки. Ще й здолять об'єднати вокол себе однодумців, і не тільки дорослих, але головне – дітей і підлітків. Льоня – інвалід з дитинства. Підступна хвороба не дозволила йому випробувати шматликих дитячих забав, рухомих гульняв, безклопотної біганіни і навод звичайного перемещення на своїх ногах. Правда, сябри телефонували, часом наведували, приходили на занятки і педагоги. Так і минули школьні роки. Подростав Льоня. Постали і його сябри, будучи волонтери. Урок любові довжився роки. Тепер Льоня працює за комп'ютером, має свої сродки, а головне, почувається повновартісним членом громадства. А дружна сім'я волонтерів з ліку навученців протягують істи по житті, озираючися, прислуховуючися, а раптом комусь і тяжко, а раптом комусь і болюче, а часом і невиносно. А допомога буває розний. Урок любові розтягнувся на годи, а для гетих добросердечних дітей і на все життя. Маленьке насіння любові, кинутые колисти у добрую глебу, доросло и помножилось.